прискорити впровадження на українських заводах технологій, які зменшать негативний вплив на екологію. Про це домовилися представники найбільших вітчизняних підприємств на міжнародному форумі Green Mind. Захід традиційно проводить Міністерство екології та природних ресурсів. На ньому керівники провідних промислових підприємств можуть не лише порадитися з чиновниками, як вирішити наявні проблеми, але й похвалитися власними здобутками. На всьому пространстві СНГ запущено всього лишь 5 новых доменных печей, которые выполняют все, так сказать, самые передовые требования, в том числе экологического законодательства. Из этих 5 печей 2 построены на Инакинском металлургическом заводе.